250 мільйонів доларів військової допомоги надійдуть в Україну зі Сполучених Штатів. Палата представників Конгресу України напередодні затвердила військовий бюджет. Куди витратять ці кошти, розкаже Дмитро Анопченко. Ухвалення військового бюджету – завжди складний компроміс. Адже конгресмени мають розподілити 740 мільярдів доларів. 630 з них традиційно виділяють на потреби американської армії, ну а решту розписують і для програм з національної безпеки, і на допомогу союзникам. 250 мільйонів доларів у проголосованому документі конгресмени передбачили саме для України, записавши тут цікаві формулювання, що це гроші в рамках ініціативи безпекової допомоги і, головне, спрямують їх на підтримку і допомогу українським збройним силам. Ну, як бачите, формулювання досить широке, досить розпливчасте, ну і це добре, адже таким чином документ не містить жорстких обмежень, ну, як саме можна витратити ці гроші. І це дає можливість в координації з Пентагоном закуповувати за них військову техніку. У 2020-му військові продажі із США до України вже стали наймасштабнішими за всю історію. Київ витратив на зброю 510 мільйонів доларів. Це удвічі більше, ніж у попередні роки, коли Україна отримувала американське військове обладнання на 250, максимум 270 мільйонів. Такі ж самі плани і на 2021. В кулуарах Конгресу кажуть, що це має бути мікс із військової допомоги, тобто грошей, які Україна отримає, і з військового бюджету, і напряму від Пентагону, і Державного департаменту, і так званих військових закупівель, тобто ситуації, коли країна витрачає власні гроші. Але, що цікаво, ці 250 мільйонів доларів військової допомоги від Сполучених Штатів – це сума не остаточна, вона може бути навіть збільшена. Річ у тому, що свій варіант бюджету тепер ще має розглянути Сенат. Два документи потім узгодять, зведуть в один. Ну, а там група сенаторів, що представляють і демократів, і республіканців, наполягає виділити Україні вже не 250, а 300 мільйонів. Записавши просто в бюджеті окремим рядком, що військова допомога Києву має ще й включати надання летальних озброєнь. Неофіційно також кажуть, якщо раніше пріоритетом були засоби стримування на суші, ті ж джавеліни, то у 2021-му це зміцнення контролю на морі, підготовка морпехів, надання озброєнь та патрульних кораблів, допомога із логістикою та розвідкою, щоб попередити можливий ворожий наступ з моря та максимально підвищити ціну ймовірних військових провокацій з боку Росії, а отже і уникнути їх. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Американське бюро телеканалу «Інтер».